Доброго дня, шановні українці. Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. В соціальній мережі Фейсбук натрапив на фото Величезного натовпу людей біля моря. Виклали його Вікторія Пашковська і написала: Одеса, Ібіца, Концерт сердючки зараз, 20 годин назад, викладено це в Фейсбуці. Війна в Україні, АТЦК буде. І дійсно, судячи з фото в Вібіці біля моря, на концерті сердючки дуже багато здорових, вгодованих, міцних чоловіків призивного віку, ТЦК зараз крізь. І в лікарню ходять, і до церкви ходять, і вламуються в приватні обістки, і в приватні будинки українців і кидають людей на асфальт, убивають, калічать. А на концерт вірки сердюці вібіцю ТЦК не прийшов. Побоялися, чи хтось попросив їх не приходити. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!